Набір петель. Беремо в роботу вже робочі спиці номер 5 і додаткову нитку іншого кольору. І починаємо набір петель самим звичайним способом. І набираємо петлі, необхідну кількість петель, плюс одна петля для замикання в коло. Самим звичайним класичним набором петель. Набір петель в даному випадку не має ніякого значення, тому що ми залишаємо відкритими нижні петлі, і потім цю додаткову нитку ми будемо прибирати. Все, набираємо необхідну кількість петель. Все, ми набрали на додаткову нитку необхідну кількість петель, плюс одна для замикання в коло. І тепер нам потрібно ці петлі замкнути в коло. Для цього з лівої спиці на праву переносимо першу саму петельку, а першу петлю, яка була на правій спиці, ось таким чином перекидаємо через перенесену петлю і підтягуємо. Все, ми з вами замкнули наші петлі в коло і можемо продовжувати далі в'язання вже з основної нитки. Розподіл петель на основний візерунок. І так, доєднуємо тепер основну ниточку і починаємо розподіляти петлі на основний візерунок. Основний візерунок у нас складатиметься із 24 петель і 14 рядів. І так, перші 12 петель ми пров'язуємо лицьовими петлями. Це перший блок петель. Перша, друга, звичайними лицьовими, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11 і 12. І тепер наступні 12 петель пров'язуємо виворотними звичайними петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, перший рапорт пров'язали, 12 лицьових, 12 виворотних петель. І тепер повторюємо цей рапорт до кінця першого ряду. Перший ряд пров'язали, петлі розподілили, тепер надягаємо маркер початку ряду і починаємо в'язати другий, третій, четвертий і так далі ряди до тих пір, поки не зв'яжемо 14 рядів повного рапорту. По колу все так само. Спочатку 12 лицьових петель, потім 12 виворотних петель. Потім цей рапорт повторюємо до кінця і переходимо на наступний ряд. І так до тих пір, поки всього не буде пров'язано 14 рядів повного рапорту. Все, продовжуємо в'язати по колу. Пров'язали ми з вами повний рапорт по довжині, який складається із 24 петель і 14 рядів. І тепер ми з вами просто змінимо містами ці наші квадратики. Тобто там, де ми в'язали лицьовою гладдю, ми будемо в'язати виворотною гладдю, а там, де в'язали виворотною, будемо в'язати лицьовою гладдю. Просто змінюю місцями, і це починається в нас перший ряд нового рапорту. Ось у нас були лицьові, ми починаємо їх в'язати виворотними. От 12 петель виворотних іде.
І тепер підійшли до квадратика із виворотної гладі і замінюємо його на лицьові петлі. І тепер 12 лицьових петель. Ось таким чином. І тепер в'яжемо до кінця ряду і далі ще 13 рядів, тобто вгору 14 рядів саме ось таким візерунком. Потім, коли пров'яжемо 14 рядів, знов змінюємо візерунок на той, що був у нас з самого початку. І так чередуємо до тих пір, поки не дійдемо до підрізів. Все, далі в'яжемо вгору тіло светра самостійно. Так, ми з вами дов'язали необхідну довжину виробу до підрізів. Як я вже й казала раніше, саме на цьому етапі можна коригувати довжину виробу. В моєму випадку я в довжину пров'язала 7 ось таких квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось. Тобто 3,5 повних рапорти. Повний рапорт у нас складається із 2 квадратиків, тобто 1, 2, 3 і половину рапорту. Якщо ви хочете виріб вкороченим зробити, можна пров'язати не 7, а 6 або 5 квадратиків. Якщо хочете подовжений, то навпаки збільшити кількість цих квадратиків. І тепер на цьому етапі, перш ніж приступати до вив'язування переду і спинки, які ми будемо в'язати окремо зворотними рядами, нам необхідно наші петлі розподілити рівно навпіл. Тобто відрахувати половину петель, встановити маркер, і решта половини петель залишиться на другу частину виробу. Ось я це вже зробила. У нас абсолютно однакові половини, тому немає значення, де перед, де спинка. Я полюбляю спочатку починати в'язання зі спинки, тому ось ці перші петлі в мене і будуть спинка. Але для того, щоб почати в'язати зворотніми рядами, нам потрібно з вами не відокремити петлі для підрізів. Як ми будемо з вами це робити? Я вже зняла маркер початку ряду, ось тут він у мене був, він тепер мені вже не потрібен. І зараз, увага, необхідно з цієї половини за візерунком пров'язати ту кількість петель, яка необхідна для підрізів. Тобто, в мене тут іде зміна квадратика, тут в мене йшли лицьові петлі, далі повинні бути виворітні. Тобто, для самого маленького розміру необхідно пров'язати 3 виворотні петлі, для середнього розміру необхідно пров'язати 4 виворотні петлі, а для самого великого розміру необхідно пров'язати 5 виворотних петель. І ось ці пров'язані петлі необхідно перезняти на маркер. Ось таким чином я беру і перезнімаю їх. В моєму випадку я в'яжу саме великий розмір, тому я перезнімаю 5 пров'язаних петель. Середній розмір перезнімає 4 пров'язані петлі, а самий маленький розмір 3 пров'язані петлі. Закріплюємо маркером. Це в нас з цього боку петлі підрізів. І далі починаємо в'язати петлі спинки за візерунком, не дов'язуючи ось до цього маркеру, відповідно 3, 4 або 5 петель, в залежності від того, на який розмір ви в'яжете. І так, я далі продовжую цей квадрат пров'язувати виворотними петлями, як мені потрібно за візерунком, щоб він в нас не порушувався. Далі переходжу на інший квадрат, де в мене змінюється візерунок. Тут були виворітні, тепер я в'яжу лицьовими. І так далі пров'язуємо, не дов'язуючи необхідну кількість петель, яку ми будемо відокремлювати на підрізи. Все, продовжуємо.
І так, ось я не дов'язала до маркера 5 петель, розмір ML не дов'язує 4 петлі, і розмір XSS не дов'язує 3 петлі. І тепер перезнімаємо їх на другий маркер. Можна на ниточки перезняти. Все, закріплюємо маркер, прибираємо, він нам вже не потрібен. І ось тепер розгортаємось на зворотній бік. І будемо в'язати за візерунком тепер зворотніми рядами. Тобто, як на нас дивляться петлі, ось перші починаються з лицьових. Першу кромкову петлю тепер ми знімаємо і далі в'яжемо за візерунком. Тут в мене ось ідуть лицьові петлі. Ми змінили візерунок, ідуть зі зворотного боку лицьові, з лицьового виворотні, і от все в'яжемо за візерунком. Так, далі в мене тут ідуть вже ось виворотний, один ряд я зв'язала. В'яжу виворотними і так далі. Всі зворотні ряди в'яжемо за візерунком. Таким чином дов'язуємо до кінця ряду. Знов змінюю на лицьові і так далі. Все, дов'язуємо цей виворітний ряд до кінця. Так, ось я дійшла практично до кінця, залишилась одна кромкова петля, яку ми завжди наприкінці ряду, незалежно від візерунка, будемо пров'язувати виворотною петлею, а на початку ряду, незалежно це лицьовий чи виворотний, ми будемо знімати. Ось я розвернулась на лицьовий ряд і далі в'яжу все за візерунком. Тут в мене йдуть виворотні петлі. Все, далі в'яжемо по прямій цей відрізок роботи нашої до тих пір, поки нам не потрібно буде починати переходити до наступного етапу. На початку ряду кромкову петлю знімаємо, наприкінці ряду пров'язуємо виворотною петлею, незалежно лицьовий ряд це чи виворотний ряд. Продовжуємо в'язати вгору необхідну кількість рядів. І так, дівчата, ми дов'язали з вами ось необхідну висоту наших пройм. І зараз переходимо до формування скосів плеча. Для цього необхідно правильно розподілити петлі на петлі горловини і петлі плеча. Для кожного розміру в описі буде схема, де буде вказана певна кількість петель для кожного розміру центральних для горловини. Вони в мене відокремлені ось такими яскравими маркерами. І певна кількість петель на одне і друге плече. І потім вже по плечу необхідно розставити маркери, для того, щоб через певну кількість петель, теж яка вказана на схемі для кожного розміру, для того, щоб знати, де ми будемо розгортатись, де в нас буде вкорочені ряди і необхідні точки розвороту. Тобто ми з вами будемо вив'язувати скос плеча за допомогою вкорочених рядів. І так, як ми з вами будемо орієнтуватись, де права, де ліва сторона. Це для того, щоб не було плутанини, я буду показувати відносно себе. Ось в мене права рука, то відповідно це права сторона, праве плече. Ось в мене ліва рука, ліва сторона, ліве плече. Так от, по лівому плечу ми будемо робити вкорочені ряди в лицьових рядах, тобто ми будемо в'язати в лицьовий ряд, але не до кінця, а ось до цього останнього маркеру. Потім ми будемо розгортатись на виворотний ряд, і по правій стороні у нас вкорочені ряди будуть по виворотній стороні. Ми будемо в'язати виворотний ряд теж не до кінця, а до цього останнього маркеру. Потім ми знову розгорнемось на лицьовий ряд
І далі будемо в'язати вже до цього маркеру. Далі розгорнемось на виворітний ряд і будемо в'язати до ось цього передостаннього маркеру. І так далі, до тих пір, поки в нас не будуть пройдені всі точки розвороту і не буде вив'язаний скос плеча. Як це робити, я зараз покажу, хто ще не в'язав скос плеча таким чином. І так, починаємо. Після того, як розставили правильно маркери, починаємо в'язати лицевий ряд за візерунком, продовжуючи свій візерунок так, як ви і в'язали. Тобто в кожного розміру буде свій ряд рапорту, він в'яжеться так само, як ми в'язали на протязі всього виробу. І все продовжуємо в'язати таким чином, обходячи маркери, які потрапляються, за візерунком, майже до кінця ряду, але не дов'язуючи певну кількість петель. Дивіться, мені потрапився маркер, я його перезнімаю на праву спицю і продовжуємо далі в'язати за візерунком. І таким чином, обходячи всі маркери, ми з вами в'яжемо до наступного плеча, майже до кінця, ось до цього останнього маркеру. Все, в'яжемо самостійно. І так, ось я дов'язала до останнього маркеру. Решту петель ми залишаємо не пров'язаними, це в нас вкорочений ряд. Прибираємо цей маркер, він нам вже не потрібен. І ось тут увага, дівчата. У кожного розміру, в залежності від розташування вашого візерунку, остання петля може бути або виворітна, як у мене, або лицьова. Від цього залежить, як ми будемо формувати з вами далі подвійну петлю розвороту. І так, я все розкажу. І так, ось у мене була виворітна петля. Ми розгортаємось на виворітний бік. Далі ми перезнімаємо, зараз ниточку поправлю. Далі ми перезнімаємо останню пров'язану петлю на праву спицю. І я завожу ниточку вперед, утворюючи ось таку подвійну петлю розвороту. Якщо у вас ця петля остання в лицьовому боці була лицьовою, ви робите все те ж саме, тільки ниточку заводите назад, а не вперед. І у вас утворюється ось така подвійна петля розвороту. І тепер ми з вами опинились на виворітній стороні. Петлі в'яжемо за візерунком, якщо вона лицьова, то лицьовою, якщо виворітна, то виворітними. І так само в'яжемо, обходячи ось ці маркери, перезнімаю я їх на праву спицю, майже до кінця ряду, тобто до останнього маркеру. В'яжемо за візерунком, доходячи до наступного плеча, ось до цього останнього маркеру. Все, в'яжемо далі. Ось я доходжу до останнього маркеру на другому плечі. Якраз ось тут в мене лицьова петля, я її пров'язую лицьовою петлею. Зараз покажу вам, як сформувати з нею подвійну петлю. Прибираю маркер, він нам вже не потрібен. Розгортаємось на третій лицьовий ряд. Тепер перезнімаємо останню пров'язану петлю на праву спицю і заводимо робочу нитку за роботою туди назад, утворюючи ось таку подвійну петлю розвороту. І ми з вами в лицьовому третьому ряді і так само дивимось за візерунком. В мене ось іде одна виворітна петля. Далі йдуть лицьові петлі, я в'яжу за візерунком. Перекидаю маркери, які мені потрапляються в процесі в'язання. І тепер знову в'яжу вкорочений вже лицьовий ряд до тих пір, поки не дійду вже ось до цього останнього маркера. Тобто цей ми зняли, прибрали, і кожен раз ми будемо доходити до останнього маркеру, який в нас залишаються. Все, пров'язуємо до цього маркеру. Дійшла до останнього маркеру, прибираю його і розгортаюсь на виворітний ряд. Бачите, остання петля в мене була лицьова. Розгортаюсь на четвертий виворітний ряд, перезнімаю останню петлю,
І завожу робочу нитку за роботу, утворюючи ось таку подвійну петлю розвороту. І починаю в'язати виворітний ряд за візерунком, так само оминаючи маркери. І тепер необхідно виворітний ряд дов'язати до наступного плеча, теж до останнього маркера. Так, дійшла до останнього маркеру. В 4-му виворітному ряді остання петля була виворітна в мене. Знімаю маркер, розгортаюсь на лицьовий ряд, перезнімаю останню прив'язану петлю на праву спицю і тепер завожу робочу нитку вперед, утворюючи подвійну петлю розвороту. Тобто після виворітної петлі ми заводимо робочу нитку вперед, після лицьової назад. І в нас утворюється подвійна петля розвороту. І знов переходимо на 5-й лицьовий ряд і за візерунком починаємо його в'язати до останнього маркеру на другому плечі. Ось тепер, ось до цього маркеру. Потім розгортаємось на виворітний і дов'язуємо до останнього маркеру в виворітному ряді. Знову розгортаємось на лицьовий і вже до цього маркеру в'яжемо. І так до тих пір, поки не пройдемо всі маркери, всі точки розвороту. Все далі в'яжемо самостійно, аналогічно тому, як я вам показала. Так, ось у мене залишилось по одному маркеру. Зараз я в лицьовому ряді і буду просуватись до останнього маркеру. Дивіться, дівчата, тут же ж ви не забудьте змінювати квадратики місцями згідно візерунку. Тобто в нас скос плеча ось таким чином відбувається. Тут в нас, бачите, ще був квадратик минулого візерунку, а тут от далі вже почались зміни. Тобто перераховуйте ряди, де потрібно змінити візерунок. І так, я в лицьовому ряді і просуваюсь до оцього останнього маркеру. Дійшла до останнього маркеру в лицьовому ряді, прибираю вже його і розгортаюсь на виворітний останній ряд, в якому ми будемо ще робити скос плеча. Утворюємо подвійну петлю розвороту. І тепер просуваємось в виворітному ряді, пров'язуючи петлю за візерунком до останнього маркеру саме в цьому виворотному ряді. Ось до цього маркера. Все, дійшла, знімаю останній маркер, розгортаємось на лицьовий ряд. І все, в нас пройдені, зараз я перенесу останню пров'язану петлю, заведу робочу нитку за роботу, утворю подвійну петлю розвороту. І все, в нас всі точки розворота по плечам вже пройдені. І нам залишилось зв'язати всього 2 ряди, лицьовий і виворітний ряд, де ми з вами пров'яжемо оці утворені подвійні петлі, які утворились від точок розвороту. І так, 2 останніх ряди, де ми будемо пров'язувати подвійні точки розвороту. Зараз ми з вами в лицьовому ряді утворили ось подвійну петлю розвороту і починаємо в'язати лицьовий ряд за візерунком, так як ми це робили і всі попередні ряди, пров'язуючи спочатку ось тут петлі, всі петлі горловини, далі перейдемо на петлі плеча і я покажу, як пров'язати подвійні петлі. Так, я пров'язала петлі горловини, зараз я вже знаходжусь на петлях плеча і починаємо в'язати. Там, де звичайні петлі, в'яжемо їх за візерунком. А коли дійшли до подвійної петлі, ось вона, подвійна петля, і мені за візерунком її, я дивлюсь, от який в мене візерунок, я на квадратики знаходжусь з виворотними петлями, тобто мені цю петлю подвійну потрібно виворотною пров'язати. Я ось таким чином підхоплюю зі зворотнього боку під обидві стіночки і пров'язую її виворотною петлею і підтягую. Далі просуваюсь за візерунком
пров'язую звичайні петлі. Ось знову в мене йде подвійна петля. І тут я вже знаходжусь ось на квадратику, де лицьові петлі. І оцю подвійну петлю я пров'язую лицьовою, підхоплюю під обидві стіночки і пров'язую і підтягую. І далі знов просуваюсь за візерунком, пров'язую одинарні петлі по візерунку. І далі ось знову подвійна петля, і я на квадратику, де в мене лицьові петлі, то я підхоплюю і пров'язую лицьовою петлею. І так далі. Просуваюсь до наступної подвійної петлі. Так, тут в мене ще дивлюсь за візерунком. Тут в мене ще йде лицьовою петлею. Я підхоплюю обидві стінки і пров'язую лицьовою петлею. Далі знов дивлюсь за візерунком. Так, і до наступної лицьової петлі. Вибачте, подвійної петлі. Ось вона подвійна петля, пров'язую її. Так як у нас тут був скос плеча, то в нас може, бачите, в нас візерунок теж іде отак на скос, то в нас тут можуть не співпадати кількість петель там по 12, а просто пров'язуємо тепер ось за візеруночком, як у нас, ми коли починали в'язання, як у нас розташовувався візерунок. І так, ось я лицьовими пров'язала, ось подвійна петля, теж її лицьовою підтягуємо. І цей ряд ми вже дов'язуємо до кінця, пров'язуючи і одинарні, і подвійні петлі. Так, ось у нас знову подвійна петля. Пров'язую її ось таким чином, лицьовою. І далі у нас йдуть виворотні петлі за візерунком. І дов'язую вже до кінця ряду, в тому числі і кромкову виворотну петлю. Все, ось таким чином пров'язали цей перший ряд, і на лівому плечі ми пров'язали вже всі подвійні петлі. Тепер розгортаємось на виворотний ряд і будемо теж його від початку і до самого кінця пров'язувати. Але петлі плеча і петлі горловини в нас звичайні вже йдуть, тут немає подвійних петель, то ми просто самостійно їх пров'язуємо за візерунком, так як в нас розташовуються петлі, до тих пір, поки не дійдемо до петель другого плеча. Все, в'яжемо далі за візерунком. І так, ми на петлях другого плеча починаємо з одинарних звичайних петель в'язати за візерунком. І тепер ось перша подвійна петля, дивимося. Так, ми на лицьових петлях, тобто ми підхоплюємо за обидві стінки і пров'язуємо лицьовою петлею. Далі знову лицьові, далі в нас ідуть. Не забувайте ретельно підтягувати, щоб не утворювалось зайвих дірочок. І так, ось наступна подвійна петля ще на лицьових. Під обидві стіночки пров'язуємо лицьовою петлею. Просуваємось далі, в нас починаються виворотні петлі за візерунком. Ось подвійна петля, її потрібно виворотною, тобто за дві стіночки зі зворотнього боку підхоплюємо і пров'язуємо і підтягуємо. Знову виворотні петлі. Так, тут вже знову подвійна, і теж вона, так, зараз дивлюсь за візерунком, виворотна, підтягнули. Далі йде у нас блок з лицьових петель. Далі тут виворотні пішли. Ось подвійна.
виворотна зі зворотнього боку під обидві стіночки підхопили і пров'язали. Підтягнули. Далі просуваємось. Тут ми теж вже просуваємось до кінця ряду. Знов подвійна і виворотна. Ось таким чином. Підтягнули. Далі лицьові. Так, ось подвійне лицьовою треба пров'язати. Підтягуємо. І дов'язуємо вже ряд до кінця. І остання кромкова виворотна петля. Все. Ми з вами зв'язали скос плеча. Ось таким чином він виглядає з одного боку. Далі ось тут ідуть у нас центральні петлі горловини. І ось таким чином скос плеча виглядає з другого боку. Спинку ми з вами зв'язали. Ці петлі залишаємо відкритими. І приступаємо тепер до в'язання переду. Перед будемо в'язати від пройм так само, як і спинку. Зараз ми приєднуємо робочу ниточку на початок ряда і пров'язуємо ту кількість петель, яка нам потрібна для кожного розміру для петель підрізів. Пров'язуємо за візерунком, як у нас тут є. Так, в мене тут виворітний, а потрібно вже змінювати мені квадратики, тому я лицьовими петлями, починаючи з першої петельки, пров'язую. І так, 3 петлі пров'язую самий маленький розмір, 4 петлі середній і 5 петель самий великий розмір. І тепер ці 5 петель необхідно зняти на маркер початку ряду. І так, ось таким чином зафіксуємо ці петельки. І тепер, коли ми відділили петлі підрізів, починаємо в'язати вже за візерунком. У мене тут замість виворотних ідуть лицьові петельки. Я переміщую квадрати. Далі йде квадрат з лицьових. Я починаю перший ряд в'язати виворотними і так далі. І таким чином дов'язуємо всі петлі переда майже до кінця ряду, не дов'язуючи ту кількість петель, яка нам необхідна для підрізів. Так, я дов'язала і залишила ту кількість петель, яка мені потрібна на підрізи. Їх я не пров'язую, а знімаю одразу. На маркери і фіксую. Все. І далі розгортаємось на виворотний ряд і в'яжемо все так само, як ми в'язали спинку. По прямій кількість рядів вказана у вас в описі. Першу кромкову петлю в будь-якому ряді знімаємо не пров'язуючи, а наприкінці ряда завжди пров'язуємо виворотною петлею. Все в'яжемо за візерунком необхідну кількість рядів. І так ми дов'язали перед до того моменту, коли нам потрібно робити вже скос плеча. І попереду ми одночасно будемо трішечки заглиблювати горловину. Я розставила маркери по плечам так само, як і на спинці ми з вами робили. Ось ці помаранчеві маркери, це в мене відокремлюють ось ці центральні петлі горловини. І після помаранчевих ідуть вже петлі плеча. І по плечах я розставила згідно схеми маркери, де будуть точки розвороту у вкорочених рядах. А ось тут між цими помаранчевими маркерами, оці різнокольорові,
я теж розставила маркери для того, щоб в нас горловина округлилась плавно, а не була квадратною. Я розставила ось ці по 5 маркерів з кожного боку через одну петельку. Ось в мене помаранчевий відокремлюю петлі горловини, далі йде одна петля, маркер, одна петля, маркер, одна маркер і так далі. І так 5 оцих різнокольорових маркерів. Це ми не рахуємо. І так само з іншого боку, ось в мене помаранчевий, і через одну петельку розставлені ще 5 маркерів. Ви робите так само. І ми з вами будемо починати вив'язувати скос плеча і, відповідно, заглиблення горловини. Зараз ми з вами за візерунком будемо пров'язувати перший ряд, і він вже в нас буде вкороченим. Ми будемо його дов'язувати не до кінця, а до ось цього останнього маркеру. І далі ми будемо вив'язувати тільки ліве плече, ліву сторону. Ми будемо вив'язувати скос плеча і, відповідно, заглиблення горловини. Скос плеча, вкорочені ряди ми на лівій частині будемо робити по лицьовим рядам, а заглиблення горловини ми будемо робити за допомогою вкорочених рядів тільки по виворотній стороні. Ми будемо від цього маркеру розгортатись і в'язати до самого ось цього останнього маркеру, який ми повісили на цій половині горловинки, і будемо знову потім розгортатись. І далі я буду показувати, як ми будемо вив'язувати далі. І так, починаємо в'язання із самого початку ряду і дов'язуємо самостійно до ось цього останнього маркеру за візерунком. Ось я пров'язала петлі першого плеча, оминула маркери, які мені потраплялись. Далі від цього маркеру починаються петлі горловини, я теж в'яжу за візерунком і оминаю ці маркери на правій частині горловини. І далі йдуть вже без маркерів петлі горловини. Так само просуваємось по другій частині горловини, оминаючи маркери, і дов'язуємо до останнього маркеру тепер. Так, дов'язала до маркера останнього, прибираємо його, так як ми робили це по спинці, розгортаємось на другий виворотний ряд. І зараз починаємо в'язати за візерунком. Спочатку перезнімаємо останню пров'язану петлю на праву спицю, так як у мене тут вона була лицьовою, то я завожу робочу нитку за роботу, утворюючи подвійну петлю розвороту. Якщо у вас була виворітна, ви заводите нитку вперед. І далі за візерунком вже пров'язую всі петлі плеча, оминаючи маркери, і дов'язую до петель горловини до ось цього самого останнього маркеру. Пров'язуємо. І так ось я по горловині оминула попередні маркери і дійшла до останнього. Тут кількість цих маркерів ви розставляєте згідно вашої схеми для кожного розміру і доходите до останнього. Так, знімаю цей маркер і розгортаюсь на третій лицьовий вкорочений ряд. І тут так само ми робимо подвійну петлю розвороту. Так як в мене точніше, тут була теж лицьова, то я перезнімаю і завожу робочу нитку за роботу, утворюючи подвійну петлю розвороту. І тепер в'яжу лицьовий ряд за візерунком, дивлюсь, як в мене тут розташовані петлі. Оминаю спочатку маркери, які в нас на горловині. Далі переходжу до маркерів, які на плечі, і дов'язую ось до цього тепер останнього маркеру. Дов'язуємо. Так, дійшла тепер до цього останнього маркеру, знімаю, розгортаємось на четвертий
виворітний вкорочений ряд. Теж утворюємо спочатку подвійну петлю розвороту. Тепер у мене там була виворітна, тому я перезнімаю і завожу робочу нитку вперед, утворюючи ось таку подвійну петлю розвороту. І теж починаю в'язати цей 4-й виворітний ряд за візерунком до тих пір, поки не дійду до останнього маркеру на горловині. Дійшла до останнього маркеру, знімаю його і розгортаюсь тепер вже на 5-й лицьовий вкорочений ряд. І все робимо так само. Спочатку переносимо останню пров'язану петлю на праву спицю, заводимо робочу ниточку за роботу, утворюємо подвійну петлю розвороту і починаємо в'язати за візерунком до ось цього останнього маркеру на плечі. Так, дов'язала 5-й ряд, знімаємо маркер, розгортаємось на 6-й виворотний ряд. Так само перезнімаємо останню пров'язану петлю, утворюємо подвійну петлю розвороту і тепер в'яжемо до останнього маркеру на горловині. Дов'язала, знімаю маркер, розгортаюсь на 7-й лицьовий ряд, і тут увага, уважно слідкуйте за описом. Так, я утворила подвійну петлю. Уважно слідкуйте за описом. В моєму випадку мені потрібно змінювати квадратики, змінювати візерунок на квадратиках. І ось тут я тепер буду, тут в мене виворотна, то я в'яжу лицьовою. Так, лицьовою, там, де виворотний квадратик, я пров'язую петлі лицьовими. Тут я вже на петлі плеча перейшла. Так, тут ще лицьовими, тому що попередній квадрат був виворотний. Так, а тут пішов лицьовий квадрат, то я переходжу на виворотні петлі. Тобто продовжую змінювати візерунок, так як ми це робили, коли в'язали наш виріб до цього моменту. Так. Далі ще йдуть в мене виворотні петлі. Ви дивіться, як у вас там, в якому ряді потрібно змінювати візерунок. Так, я дов'язала 7-й ряд до останнього маркеру, знімаю його, розгортаюсь на 8-й виворотний ряд. І все робимо так само до тих пір, поки не пройдемо всі маркери на горловині і всі маркери на плечі. Продовжуємо в'язати. Ось я дійшла до останнього маркеру по горловині, знімаю його, розгортаюсь на лицьовий ряд. Перезнімаю останню пров'язану петлю, утворюю подвійну петлю розвороту і дов'язую до цього останнього маркеру на плечі. Так, дов'язала, знімаю його, розгортаюсь на виворотний ряд, перезнімаю і тепер дов'язую до маркеру, який відокремлює петлі горловини. Так, ось я до нього дов'язала, маркер не знімаю, він залишається. Я розгортаюсь на лицьовий ряд, завожу робочу нитку вперед, тепер до цього маркеру дов'язую. Знімаю його,
розгортаюсь на останній виворотний вкорочений ряд. Перезнімаю останню пров'язану петлю, утворюю подвійну петлю. І тепер ось перед маркером в мене вже ось подвійна петля. І у нас одинарна одна залишилась. От її я пров'язую за візерунком. Все. І розгортаюсь на лицьовий ряд. І це будуть в нас два ряди, лицьовий і виворотний, в яких ми будемо пров'язувати подвійні петлі розвороту. І так, я розгорнулась, так само утворюю подвійну петлю, ось таким чином. І далі будемо пров'язувати всі подвійні петлі. Так, у мене тут за візерунком йдуть лицьові петлі, от одразу в мене йде подвійна, я підхоплюю під обидві стінки і пров'язую лицьовою петлею. Далі в'яжу лицьові, за візерунком, в кого лицьові, в кого виворотні петлі одинарні. Далі ось знову в мене подвійна петля, мені ще потрібно пров'язати лицьовою петлею. Да. Я підхоплюю за обидві стіночки, зараз зіскочу, і пров'язую лицьовою петлею. І підтягую. Далі йдуть вже за візерунком виворотні петлі. Таким чином до кінця ряду просуваємось. Так, ось подвійна петля, ще в мене йдуть виворотні, то я підхоплюю за обидві стінки зі зворотнього боку і пров'язую виворотною петлею. Підтягнули. Так, а тут вже лицьові пішли за візерунком. Так, тут же ж вкорочені ряди. Так, тут ще лицьова. Петлі розташовуються так, що тут потрібно за задні стінки пров'язати. Знову лицьова. Далі йдуть виворотні. Так, тут подвійна виворотна зараз. Так, подвійно підхоплюю, пров'язую, далі виворотні за візерунком. Так, виворотна і теж, тобто подвійна і теж виворотною її пров'язую. Так, просуваю. Так, тут лицьова вже йде. І ось лицьова подвійна. І все, дов'язуємо до кінця цього ряду. І кромково виворотна. Зіскочила зі спиці. Так, передостанній лицьовий ряд ми по цій стороні пров'язали. Зараз будемо пров'язувати останній виворотний ряд. Розгортаємось. Тепер тут першу кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. І далі в'яжемо всі петлі, так, це кромкова. І далі в'яжемо всі петлі плеча за візерунком. Тут вони в нас вже всі одинарні, ми подвійні вже всі пров'язали. До тих пір, поки не дійдемо ось до двох останніх петель перед маркером горловини. Тут в нас вже будуть подвійні петлі, і ми будемо пров'язувати їх з виворотнього боку. І так, ось я дійшла до подвійних петель. За візерунком мені їх потрібно виворотними, тому я підхоплюю зі зворотнього боку під обидві стінки і пров'язую одну виворотну петлю і так само другу виворотну петлю. Підтягнули, маркер переставили, він у нас залишається. І тут в нас були теж кожну петлю точки розвороту для заглиблення горловини, тому їх теж пров'язуємо за візерунком. Так, поки що в мене йдуть виворотні, тому я виворотними їх пров'язую. Перша от подвійна, от наступна подвійна, тут у нас буде йти кожна петелька. Так, тут в мене вже змінився візерунок, і мені потрібно цю подвійну лицьовою пров'язати.
теж лицьовою. І так до тих пір, поки не вийдемо на одинарні петлі горловини. Так, далі вже йдуть одинарні виворотні петлі і пров'язуємо їх. Ми тепер переходимо з вами на іншу частину, на друге плече і на другу частину горловини. І так, пров'язуємо виворотними петлями. От спочатку всі петлі горловини. Точніше, не виворотними петлями, а за візерунком виворотного ряду. Так, і оці маркери, які на другій частині горловини, ми поки що оминаємо. І петлі пров'язуємо за візерунком. Так, все, ми з вами пров'язали всі петлі горловини і опинились на петлях плеча. Першу половину скосу плеча і заглиблення горловини ми з вами вже пров'язали. І тепер будемо приступати до в'язання другої сторони. І так, скос правого плеча і заглиблення по правій частині горловини. Зараз ми з вами знаходимось у другому виворотному ряді. Чому у другому виворотному? Тому що ми, коли переходили, ось у нас лицьовий ряд, коли ми перший ряд в'язали до наступного плеча, ми перший ряд вже пров'язали правої частини. То зараз ми з вами знаходимося в другому виворотному ряді, який ми з вами будемо пров'язувати не до кінця, він вже в нас буде вкорочений, ми його будемо в'язати до останнього маркера. Тобто в нас тут змінюється, що в нас тут змінюється? Ми скос плеча будемо тепер тут вив'язувати по правій частині по виворотній стороні, а заглиблення горловини ми будемо вив'язувати з вами по лицевій стороні. Тобто в нас змінюються місцями. І так, зараз в'яжемо за візерунком до останнього маркеру на плечі. Дов'язала до останнього маркеру, знімаю його і розгортаюсь на третій лицьовий ряд. І все робимо так само, як ми робили до цього. Спочатку утворюємо подвійну петлю розвороту, ось таким чином. І тепер в'яжемо за візерунком, оминаючи маркери плеча, до петель горловини, до останнього маркеру ось цього на горловині. Все, дов'язуємо. Дійшла до останнього маркеру, знімаю його і розгортаюся вже тепер на четвертий виворотний ряд. Робимо подвійну петлю розвороту. І тепер все робимо так само, як і на першому плечі. Оминаючи маркери горловини, просуваємося у виворотному ряді майже до кінця, але цей ряд у нас теж вкорочений, до останнього маркеру. Потім будемо розгортатись біля цього маркеру і просуватись по петлям горловини до останнього маркеру горловини. І так до тих пір, поки всі маркери не будуть пройдені. Все, продовжуємо за таким же принципом в'язати вкорочені ряди і формувати скос плеча і виріз горловини. Так, і тут, дівчата, я дійшла, і заодно нагадую вам, що я дійшла до того ряду, де потрібно міняти візерунок. От в мене виворітні були, я тепер їх лицьовими в'яжу, я зараз в лицьовому ряді знаходжусь. І ви не забувайте в своєму ряді кожний розмір змінити візеруночок. Так, продовжуємо в'язати за тим же принципом. Далі. Так, от я далі пров'язую до наступного маркеру по горловині. Так, ось я дійшла до останнього маркеру по горловині, знімаю його, розгортаюсь на виворотний ряд, утворюю подвійну петлю і дов'язую до останнього маркеру на плечі.
за візерунком. Так, дійшла. Прибираю цей маркер, розгортаюсь на лицьовий ряд. Ой, вибачте, на виворотний ряд. Не, на лицьовий, Завожу робочу ниточку. І тепер дов'язую до маркеру, який відокремлює петлі горловини. Так, це ми в лицьовому ряді. Так, дійшли, маркери не прибираємо, а розгортаємось на виворотний ряд. Утворюємо подвійну петлю розвороту і дов'язуємо до останнього маркеру вже. Прибираємо його, розгортаємось. І тепер ось тут у нас перед маркером подвійна петля, і ми дов'язуємо до передостанньої подвійної петлі. Заводимо робочу нитку вперед. Ось дов'язали, розгортаємось, утворюємо подвійну петлю. І тепер будемо дов'язувати до кінця ряду, пров'язуючи подвійні петлі розвороту. І так, в мене одразу йде подвійна, тут в мене за візерунком виворотні петлі. Тож я пров'язую з виворотною петлею за обидві стіночки. Так, зараз. Я помилилась, це перша петля в мене одинарна, а ось вже йде подвійна, і ось її за обидві стіночки. Далі за візерунком далі пересуваюсь. Знову тут в мене вже лицьова. Це подвійна, пров'язую лицьовою за візерунком. Так, тут теж лицьова. Тут що в мене йде ще остання лицьова, та передостання, так, далі виворотні. Все, дивимося, як петлі розташовані за візерунком. Так, тут лицьова. І до кінця ряду дов'язуємо. Так, тут виворітна подвійна. Так, по плечу ми з вами пров'язали подвійні петлі всі, і в нас залишились подвійні петлі по горловині, де ми робили заглиблення. Що ми з вами зараз будемо робити? Зараз ми з вами будемо пров'язувати просто за візерунком всі петлі плеча, і потім перейдемо на петлі горловини і будемо пров'язувати їх до останньої петлі, яка в нас була подвійна. І так, тут петлі плеча в нас вже всі одинарні, тож пров'язуємо самостійно до цього маркеру. І так, ось у нас перед маркером, який відділяє петлі горловини, дві подвійні петлі, де ми з вами розгортались. То ми теж їх пров'язуємо за візерунком, в моєму випадку
я їх лицьовими пров'язую. Тепер переходимо на петлі горловини. Далі в мене теж за візерунком ця петля подвійна лицьова. Наступна теж лицьова. Так, далі в мене змінюється візерунок. І далі наступна подвійна петля в мене виворотна. Ось таким чином пров'язую. Так, наступна теж подвійна виворотна. І наступна подвійна теж виворотна. Так, і далі всі петлі вже одинарні. І так, ми не будемо просуватись по лицьовому ряді до самого кінця, а ми просто пров'язуємо ще одну петлю і розгортаємось на останній виворотний ряд. Робимо подвійну петлю розвороту, і вона в нас буде одна єдина, яка не пров'язана подвійною. Її ми пров'яжемо, коли будемо обробляти горловину. І тепер просто за візерунком виворотного ряду пров'язуємо весь цей ряд одинарними петлями до самого кінця. До кінця. І ось таким чином в нас виглядає горловина. Ось ці маркери, чому я казала не знімати, ми бачимо, де в нас починаються і закінчуються петлі горловини і попереду, і по спинці. Ось таким чином виглядає горловина. І далі ось так виглядає скос плеча одного і так само другого плеча. Все, цей етап ми з вами зв'язали. Приступаємо до зшивання плечей. Зшивати плече ми будемо методом 3 спиць. Він мені дуже подобається, цей спосіб. Він дуже міцно тримає плечовий шов, не дає йому розтягуватись і дуже охайно, красиво виглядає, майже непомітним. Для цього нам знадобиться додаткова спиця на піврозміру менше, ніж основний. Ми в'язали з вами 5, то беремо 4,5. Ось таким чином у нас складене плече, це лицьова сторона і це лицьова, а всередині виворітна. Нам треба навпаки розгорнути, щоб лицьова сторона була всередині. Ось таким чином беремо і складаємо маркер до маркеру. І ось тут спиця до спиці. Так, це в нас виворотна сторона. І тепер всі петелечки зміщуємо на ось ці спиці. Для цього ми наші петлі залишали відкритими, саме для того, щоб таким чином з'єднати їх потім. І був красивий в нас шов. І так, переміщуємо на спиці. Маркери ми для того і залишали, щоб перерахувати кількість петель. Вона повинна бути однаковою, що на одній спиці, що на другій спиці. І будемо зшивати саме до маркеру, а петлі горловини будемо залишати відкритими. Починаємо зшивання з тої сторони, де в нас залишилась робоча ниточка. Беремо додаткову спицю і зшивати будемо попарно. Спочатку будемо вводити, зараз трішки послаблю, спочатку будемо вводити спицю в першу петельку на ближній спиці, потім в другу петельку на дальній, підхоплювати робочу ниточку і витягати. Тут перша петля, тільки трішечки нам незручно буде, а потім вже буде все добре. Так, ось я витягнула і скидаю зі спиці ці 2 петельки. Все, підтягнули. І далі робимо наступним чином. Перша петля, друга петля, підхопили робочу нитку, витягнули, зняли. І тепер попередню петлю перекидаємо через наступну. Ось таким чином.
І тепер все повторюємо. Тільки дивіться, щоб у нас петлі не було перекручені. От бачите, от мені потрібно цю петлю ось так, щоб вона розгорнута була, підхопити. А цю петлю за задню стіночку, вона теж, бачите, розгорнута. Ось таким чином підхоплюю, провожу робочу нитку скрізь 2 петлі, знімаю і перекидаю попередню через нею. І ось тут слідкуйте за натяжінням ниточки. Не послаблюйте сильно і не перетягуйте сильно. Середнє натяжіння. Все вдві ввели, підхопили робочу нитку. Так, зараз не дуже зручно через камеру видно. Так, підхопили, вивели робочу ниточку і перекинули. Знову ввели в 2 петлі, підхопили, зняли і перекинули. Зараз трішки пров'яжу, покажу, як в нас повинно виходити. Головне, щоб в нас петельки не були перехрещені, щоб вони були відкриті такі. Так, ось у нас отака косичка виходить зі зворотньої сторони, а з лицьової сторони ось такий майже непомітний, охайний шов. Все, продовжуємо зшивання до тих пір, поки не зшиємо всі петлі до маркерів. Ось таким чином. Так, ось я дійшла вже до маркерів, всі петлі плеча я вже зшила. І тепер маркери нам не потрібні, їх можна вже прибрати. Так, витягнемо трішечки цю останню петельку. Далі обрізаємо робочу ниточку. І тепер ось таким вузликом витягнули петельку і ось таким вузликом закріпили ці петлі. Все, перше плече ми з вами зшили. Зараз я виверну, і ось таким чином з лицевого боку в нас виглядають зшиті петлі. Так, ось готове перше плече і друге плече зшиваємо так само. Ось тут у нас маркери. І зшивати, вивертаємо на зворотній бік, складаємо лицевою стороною всередину і виворотною назовні. Приєднуємо робочу ниточку і зшиваємо так само. І потім прибираємо маркери. І в нас залишаться відкритими тільки петлі горловини. Починаємо обробку горловини. У нас відкриті петлі горловини. Ось відкриті петлі переда на одних спицях і відкриті петлі горловини по спинці на інших спицях. Починати ми будемо ось тут з правої частини, від правого плеча. Обробку горловини будемо робити контрастним кольором. Тож ми всі петелечки підганяємо до спиць. І тепер зараз ми приєднаємо робочу нитку. І ми будемо перший цей настановний ряд пров'язувати просто ці петелечки всі по колу. Але для того, щоб тут у нас не було зайвих отворів між спицями, ми будемо піднімати по 2 петлі з обох боків плечового шва. І так, доєднуємо основну робочу ниточку і починаємо піднімати перші 2 петельки, які йдуть ближче до правої спиці. Так, піднімаємо, намагаємось підняти таким чином, щоб якомога менший зазор ось тут утворювався. Ось одну я підняла і другу петлю підняла. Далі, тепер з другого боку шва піднімаю ось тут 3 і ось тут 4. Поки притримуємо цей кінчик. І тепер переходимо до в'язання просто лицьовими петлями
всіх петель горловини попереду. Зараз ми з вами якраз дійдемо до тої останньої нашої подвійної петлі. Ось вона, де ми розгорнулись останній раз. Пров'язуємо її за обидві стіночки. І все, в нас вже всі петелечки звичайні. І тепер в'яжемо всі петлі горловини до тих пір, поки не дійдемо до наступного плеча. Так, ось дійшла. І ось в мене шов плечовий. Піднімаю 2 петлі до цього шва. З підкромкових можна на ряд нижче, щоб не було великої дірочки. І ще одну. Є. І тепер тут теж 2 петелечки. Так, тут буде велика дірочка, тож нижче трошки підхоплю. І ось 2. Все. Тепер переміщую петлі спинки до спиць і пров'язую їх всі лицьовими петлями. Все дов'язуємо до того місця, з якого ми з вами починали. Продовжуємо. Так, дов'язали ми до кінця ряду, тут ще ниточка в нас потребує фіксації. І так, тепер ми будемо обв'язувати нашу горловину шнуром айкорд. Для цього на праву спицю нам необхідно набрати 4 додаткові петлі, тобто шнур айкорд у нас буде складатись з 4 петель. І так, ось таким чином, завдяки повітряним петлям, ми набираємо 4 петлі. Перша, так, склали ось так петельку, надягнули і підтягнули. Друга, третя і четверта. І тепер ці 4 петлі необхідно перенести на ліву спицю. 1, 2, 3 і 4. Є. І тепер беремо в роботу спиці на пів розміру менше, тобто спиці 4,5, і починаємо робити обв'язку айкорд. І так, спочатку нам потрібно пров'язати перші 3 петлі, ось так за передню стіночку лицьовими. Перша, друга, третя. А четверту треба пров'язати з наступною петлею разом. Ось таким чином підхопили і пров'язали разом. Тут ще цю ниточку притримуємо. І тепер повертаємо ці 4 петлі знов на ліву спицю. І повторюємо перші 3 петлі, просто пров'язуємо лицьовими. Перша, друга, третя. А четверту разом із останньою петлею. Пров'язали, повернули назад. 1, 2, 3, 4. Знову перша, друга, третя, а четверту і першу петлю на спиці разом пров'язали. І так повторюємо, знов повернули. Першу, другу і третю пров'язали окремо, а ці 2 петлі разом. Таким чином у нас починає формуватись шнур айкорд. Ось, бачите? Ось таким чином. Зараз ще трішки пров'яжемо, щоб подивитись, як він буде виглядати. Перша, друга, третя. І 2 разом. Знов повернули. Перша, друга, третя і 2
разом. Повернули. Ось таким чином вже формується наш шнур I-cord. Продовжуємо далі дов'язувати до самого кінця. Ось половина. Я дійшла до наступного плеча, ось половина у нас обв'язана вже горловинки. І продовжуємо так далі до самого кінця. І далі зустрінемось, коли будемо з'єднувати два кінця шнура I-cord. Продовжуємо. І так, ми все обв'язали. I-cord у нас ось такий красивий утворився. І на спицях у нас тут от якраз ті 4 петлі залишилось, із яких саме і складався наш шнур I-cord. Тепер обрізаємо ниточку, залишивши невеликий хвостик, і вдягаємо його в голку з широким вушком, і будемо з вами з'єднувати ці наші два кінця I-cord між собою. І так, що ми з вами спочатку робимо? Починаємо з оцієї першої петлі. І спочатку ми вводимо голку рухом на себе, тобто із зовнішньої сторони сюди на лицеву сторону. Провели. І тепер дивимось ось на вже сформований шнур I-cord. Ось у нас іде перша косичка, бачите? Ось вона нижня, ось така перша косичка. І от саме в першу петельку цієї першої косички, от я зараз натягну, ось вона, бачите, під обидві стіночки, ось я підхопила обидві стіночки, ввожу голку і протягую ниточку. Ось таким чином. І тепер в цю першу петлю, яка на спиці, тепер рухом від себе. На початку ми рухом на себе вводили голку, а тепер навпаки рухом від себе вводимо голку, протягуємо нитку і знімаємо цю першу петлю зі спиці, підтягуємо. Далі все повторюємо те ж саме. Спочатку ось тепер на цю першу петлю рухом на себе, ось так, і ззовні на лицеву сторону протягуємо, вводимо голку, протягуємо ниточку. І тепер ми з вами шукаємо другу петлю. Ось це у нас косичка, бачите, ось вона йде. Це перша. І трішки отак повернули, і ось друга косичка йде в нас. Ось вона, друга. І тепер от в першу петельку другої косички дивимось, де в нас ця. Ось одна стіночка і друга, ось вона. І ось перша косичка, ой, друга косичка, бачите, ось вона йде. Ввели і протягнули ниточку. Зараз вона тут у мене за спицю заплуталась. Так, і протягнули. І останній рух, рухом від себе в цю петельку, першу, яка зараз на спиці, ввели ниточку, петлю спустили і протягнули. Знову тепер в першу петлю, яка залишилась, рухом на себе. Ось таким чином, ось рухом на себе ввели. І тепер шукаємо третю косичку. Ось перша. Далі ось друга, трішки розгорнули, і ось вона третя. Ось вона третя іде. І першу шукаємо. От обидві стіночки підхопили першу петельку і протягнули нитку. І тепер рухом від себе ввели голку в першу петлю і спустили її. Підтягуємо. І остання так само. Спочатку рухом на себе ввели ниточку. І тепер шукаємо четверту косичку. Перша, друга, третя. І розгорнули, і ось вона четверта. І от ось вона йде четверта, остання. Ось таким чином ввели в першу петлю під обидві стіночки. Підтягнули. І тепер рухом від себе в останню петлю ввели, вже спиці можна прибрати. Ось таким чином
вивели. Ось, бачите, як у нас виглядає з'єднання. Тепер на зворотньому боці оці ниточки, що ми доєднювали, потім попідтягуємо, поховаємо. І тепер ось тут потрібно ниточку закріпити. Все, і сховати її ось тут між шнура айкорд. Ось таким чином протягнути і сховати, і решту обрізати. Все, ось таке непомітне з'єднання нашого шнура айкорд у нас вийшло. Ці ниточки самостійно поховаєте, які ми доєднювали, коли починали тільки в'язання. Все, горловинка в нас готова. Ось таким чином вона виглядає. І тепер ми переходимо з вами до обв'язування низу виробу теж шнуром айкорд. Для цього нам необхідно зняти оцю додаткову нитку і підняти наші відкриті петлі. Ось таким чином, бачите, будемо підхоплювати кожну петлю із основної нитки, якою ми в'язали тіло, і обережно розпускаючи додаткову ниточку, просуваюсь крок за кроком, піднімати кожну петельку на робочі спиці. Ось таким чином. Можна нитку відрізати, щоб прискорити цей процес, але саме головне не пропустити жодної петельки. Наприкінці, коли знімете всі петлі на спиці, перерахуйте їх, щоб їх кількість була такою самою, яку ми набирали з вами, щоб не пропустити і не зіпсувати виріб. Це ось таким чином розпускаємо кожну петельку і набираємо ці відкриті петлі на спиці. Так, я перезняла всі петлі знизу виробу на робочі спиці. І тепер будемо обв'язувати айкордом, так само, як і горловину. Я приєднала вже контрастну робочу ниточку. І тепер на праву спицю набираємо, як і той минулий раз, додаткові 4 петлі. Перша, друга, третя і четверта. Перезнімаємо на ліву спицю ці 4 петлі. Один, два, три і остання четверта. 4. Так, зараз розслоїлась трішки ниточка, заберу всі її частини. Все. Так, ось цю праву спицю можна витягнути, бо ми беремо в роботу спиці номер 4,5 на піврозміру менше, ніж основні. І робимо все так само, як ми робили при обв'язуванні горловини. Спочатку пров'язуємо 3 лицьові одинарні петлі, одна, друга, я за передню стінку пров'язую, третя, а четверту пров'язую разом із наступною петлею. Перезнімаємо ці 4 петлі знову на ліву спицю і все повторюємо. Одна, друга, третя і 2 разом, четверту і п'яту. Знову перезнімаємо. І так само перша, друга, третя і четверту з п'ятою разом. Все так повторюємо до тих пір, поки не пров'яжемо всі петлі по колу.
Так, ось я майже дійшла до кінця, залишилась одна остання петелька. Так само її пров'язуємо. Спочатку просто 3 лицьові одинарні петлі і 4 подвійна, 2 разом. Все, дов'язали всі петельки шнуром айкордом по низу, і тепер будемо з'єднювати 2 краї айкорда, так як ми це робили, коли обв'язували горловинку. Так, відрізаємо робочу ниточку, вдягаємо її в голку з широким вушком. Так, на оці хвостики від набору і приєднювання ниток не звертаємо уваги, я їх так тимчасово сховаю. І починаємо з вами з'єднювати 2 кінця нашого айкорда. І так, в першу петлю рухом на себе, ось таким чином, вводимо голку. Далі беремо наступний край, шукаємо першу доріжку, косичку першу, і відшукуємо саму першу петлю. Ось вона. І за 2 стіночки, за обидві стіночки вводимо голку і протягуємо нитку. І тепер ще раз в цю першу петлю, тільки тепер рухом від себе. Вводимо нитку і знімаємо цю петельку, підтягуємо. І далі все повторюємо. Наступну першу саму петлю рухом на себе ось вводимо голку. Тепер шукаємо вже другу косичку. Ось це перша у нас косичка, трішечки ось так розгортаємо. Ось у нас іде друга косичка. І теж в саму першу петельку під обидві стіночки вводимо голку, протягуємо нитку. І тепер рухом від себе в цю ж саму першу петельку вводимо голку і протягуємо нитку. І тепер знімаємо цю петлю зі спиці і підтягуємо ниточку. Наступна петля, та що перша, рухом на себе спочатку голку. І тепер у нас це третя петля, шукаємо третю косичку. Ось перша, далі трішки розгорнули, друга, і трішки розгорнули, ось вона третя. Ось таким чином в саму першу косичку під обидві стіночки ввели петлю, зараз вискочила спиця, ввели петлю, протягнули нитку, і тепер рухом від себе ще раз в цю петельку ввели голку. Знімаємо, на спиці залишається остання 4-та петля, підтягнули, рухом на себе в неї ввели голку. І тепер шукаємо 4-ту косичку. Перша, друга, третя. І ось остання на зворотньому боці. Тільки першу треба от відшукати. Ось вона, сама перша. Ввели. Тут я вже не буду надягати спицю. Ось вона, ця петелька, ви її бачите. І тепер рухом від себе в неї ще раз ввели і підтягнули ниточку. Все, ось таким чином у нас з'єднався край айкорд. Повертаємо. Тут оці ниточки потім всі підтягуємо, закріплюємо і ховаємо. А ось цю нитку зараз ось таким чином беремо, ще раз закріплюємо. І в самому шнурі айкорд ховаємо. Можна ще раз протягнути. Ось таким чином все тут не видно, і тут ми з'єднали цю половинку. Ось це теж підтягнути і поховати. Все, ось так у нас виглядає з'єднаний край нашого айкорда.
Ось так у нас виглядає оброблений край низу виробу. Приступаємо до в'язання рукава. Так як у нас виріб в'яжеться знизу вгору, то нам для того, щоб правильно зв'язати рукав, потрібно буде зв'язати окат рукава, тобто надв'язати верхню частину рукава, щоб він не був підтягнутий і мав анатомічну форму. Тому ми піднімати петлі з пройми для рукава будемо не знизу, де петлі підрізів, як зазвичай це робиться, а зверху від плечового шва. Як ми це будемо робити, буду показувати. Беремо в роботу наші робочі спиці номер 5, беремо робочу нитку. В моєму випадку я в'яжу двокольоровий светр, тому я зараз буду використовувати колір номер 2. І буду піднімати з-під оцієї кромкової петлі, заводячи спицю під обидві стіночки. Ось таким чином завела і вивела першу петлю, далі завела під другу петлю, під обидві стіночки, і завела під третю петлю. А далі не під четверту заводжу, а в малесеньку, от в таку петелечку, ось тут вона зараз за паєточкою знаходиться. Ось вона, я зараз введу спицею от, і покажу вам. Ввожу в маленьку ось цю петельку, яка розташована між двома великими, і вивожу четверту петлю. Це буде ось такий в нас ритм підняття петель. Далі знову під звичайну кромкову під обидві стінки вивожу першу петлю. Далі під звичайну велику вивожу другу петлю. Знову під звичайну велику вивожу третю петлю, а четверту петлю між двома оціми великими петлями ввожу ось таким чином в маленьку. Ось там видно, як я ввела спицю. І вивожу четверту петлю. Тобто шаг або ритм нашого підняття петель буде 3 петлі з-під великих і 1 з-під маленької петлі. І так просуваємось спочатку до перших петель підрізів. Піднімаємо рівномірно петельки і для кожного розміру половина петель має бути різною. Тобто для маленького і середнього розміру разом із петлями, оціми першої половини петлями підрізів, кількість петель повинна бути 30-36. Це для розміру XS і для розміру ML. А для великого розміру XL2, XL половина кількості петель повинна бути 48 петель. І так рівномірно продовжуємо піднімати петлі. Так, ще раз покажу. З-під великої перша, з-під великої друга, з-під великої третя і з маленької між двома великими четверта. Все, і так просуваємось, доки не дійдемо до петель підрізів на першому маркері. Ось я дійшла до петель підрізів і просто пров'язую їх лицьовими петлями. Можна їх спочатку перенести, якщо у вас маркер застьобнуть в другу сторону, спочатку перенести на другу спицю. І пров'язати їх лицьовими петлями. Так, ось я половину петель підняла, підкоригували, щоб вони були в той кількості, яку я вам назвала. І тепер переходжу
до підняття петель другої половини. Сюди повісимо маркер, щоб нам знати, де в нас половина петель вже піднята. І тепер спочатку нам потрібно пров'язати перші оці петлі підрізів. Теж я їх перезнімаю, і ми їх вже починаємо рахувати в загальну кількість петель. Перезнімаю. Маркер той нам вже другий не потрібен. І пров'язую спочатку їх і вже рахую. Так, у вас в залежності від вашого розміру це різна буде кількість петель. І далі починаю піднімати в такому ж самому ритмі другу половину нашої пройми петель. Так, дивлюсь, ось в мене перша під обидві стіночки. Далі дивлюсь, де тут друга. Далі третя. І четверта між двома великими. Ось тут ввожу. Ось, бачите, я відтягнула трішки, от видно. Ввела і вивела четверту петельку. Далі знову перша з великої петлі за дві стіночки, друга, третя. І тепер між цими двома великими ось в маленьку четверту ввожу і вивожу ниточку. Все в такому ритмі. Далі піднімаємо петлі, доки не дійдемо до плечового шва. Кількість петель повинна бути такою ж, як і на першій половині пройми. Так, я підняла необхідну кількість петель. В мене 48 петель по одній стороні і 48 по другій стороні. В менших розмірах потрібно, щоб було 36 по одній стороні, 36 по другій стороні. Якщо у вас трішки не виходить така кількість петель, ви можете шаг підкоригувати. Наприклад, не через 3 петлі, маленьку пров'язувати, а, наприклад, через 4 петлі, для того, щоб вийти на потрібну кількість петель. Якщо у вас кількість петель плюс-мінус буде змінюватись, важливо дотримуватись наступної корекції, щоб ваша загальна кількість петель обов'язково ділилась на 24. Це ми робимо задля того, щоб в нас оці квадрати розташовувались красиво і зміняли один одний. І так, коли необхідна кількість петель буде зв'язана, зараз ми з вами знаходимося в верхній точці нашого виробу, і ми будемо з вами надв'язувати окат рукава. Тобто будемо в'язати вкороченими рядами до тих пір, поки не зв'яжемо недостаючу частину нашого рукава. Для того, щоб почати це робити, нам необхідно правильно розставити маркери там, де ми будемо розвертатись в наших вкорочених рядах. І так, увага, необхідно підготувати маркери і будемо з вами розставляти і відмічати наші точки розвороту. І так, відстань між нашими точками розвороту у маленькому розмірі і у середньому розмірі буде 5 петель, а у великому розмірі буде 6 петель. Тобто ми ось від плечового шва спочатку йдемо в один бік, відраховуємо 5 або 6 петель залежно від розміру. Мені потрібно 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хто в'яже менше розміри, той ставить маркер ось тут, в цьому місці, а я ставлю маркер в цьому місці. Далі я знову відраховую 6 петель, а ви 5. 2, 4, 6. Ви ставите, хто менший розмір, ось тут маркер, а я ставлю ось тут. Далі знов так само. 2, 4, 6. Хто в'яже менший, ставить там, де 5 відміточка. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Так, ми просуваємось до
петель підрізів до середини, де ми з вами центральний маркер встановили. Ось, бачите, він стоїть. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Так, і тут у мене залишається 5 петель до центрального маркеру. Я розставила, і виходить в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 маркерів. У вас теж повинно бути 7 маркерів по одній стороні. Але у вас буде по 5, хто в'яже менше розміри, 5, 5, 5, 5, 5, 5. А ось тут наприкінці у вас буде перед центральним маркером 6 петель. Тепер розгортаємось на другу половину і все робимо те ж саме. Починаємо від плечового шва і так само встановлюємо маркери, як і на першій половині. Все я розставила. І теж на другій половині 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 маркерів. Оцей центральний ми не рахуємо маркер. Все. В нас по проймі з одного боку 7 маркерів і з другого боку 7 маркерів. І тепер можна починати вив'язувати окат рукава. Так, от сюди, де в нас плечовий шов, ми ставимо маркер початку ряду і від нього будемо орієнтуватись. І так, ми з вами починаємо вив'язувати вкорочені ряди і одночасно формувати наш візерунок. Перший наш квадрат буде із лицьових петель. Як ми знаємо, в нас 12 лицьових петель, але до маркера в нас вкорочені ряди йдуть, тому ми в'яжемо 6, а менші розміри, відповідно, 5 петель. Просто 1, 2, ой, вибачте, не зняла. 1 і підтягну тут, я ж додавала ниточку. 1, 2, 3, 4, 5. Маленькі розміри будуть зараз розгортатись, а я ще 1, 6. Знімаю маркер, він мені вже не потрібен. Розгортаюсь на виворотний ряд. Переношу останню пров'язану петлю на праву спицю, завожу робочу нитку за роботу, ось таким чином, утворюючи подвійну петлю розвороту. І тут за візерунком дов'язую до маркеру початку ряду. Так, за візерунком в нас ідуть виворотні петлі. Я дов'язую їх до маркера початку ряду. Перезнімаю маркер. І тепер рухаюсь у напрямку до ось цього першого маркеру, для того, щоб потім розгорнутися. І увага, так як ми з вами починали з лицьових петель, тобто тут в нас іде квадрат з лицьових петель, значить тут в нас повинен іти квадрат з виворотних петель на лицевій стороні, значить на виворотній стороні ми повинні ці петлі пров'язати лицьовими, щоб в нас не порушився візерунок. І так, 1, 2, 3, 4, 5 лицьова петля для менших розмірів і 6 для більшого розміру. Все, дійшли до другого маркеру, знімаємо його. Це ми пров'язали з вами 2 вкорочених ряди. Розгортаємось на третій вкорочений лицьовий ряд. Перезнімаємо останню пров'язану петлю на праву спицю. Заводимо робочу нитку за роботу, утворюючи подвійну петлю розвороту. І далі в'яжемо за візерунком спочатку до
маркера, який відокремлює початок і кінець ряда. Тут за візерунком йдуть виворітні петлі. Дов'язуємо до маркеру початку ряда, маркер, і переходимо на новий ряд, де ми в'яжемо за візерунком. Спочатку тут лицьовими петлями пров'язуємо 3, 4, в моєму випадку 5. І ось подвійна петля розвороту. Підхоплюємо її і пров'язуємо лицьовою петлею за обидві стінки. Це в мене 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі продовжуємо в'язати лицьовими петлями 7, 8, 9, 10, 11, 12. В менших розмірах це буде 10 петель. Дійшла до наступного маркеру, знімаю його, розгортаюсь на виворотний ряд, 4. Перезнімаю останню пров'язану петлю, завожу робочу нитку за роботу і в'яжемо за візерунком, тобто виворотними петлями, до маркеру початку ряда. Дов'язали, перекидаємо маркер. І тут у нас змінюється візерунок. Починаємо в'язати лицьовими до наступного маркеру. Ось нам потрапляється подвійна петля, підхоплюємо за обидві стіночки і пров'язуємо лицьовими петлями. Так, дійшла до маркера, знімаю його і розгортаюсь на 5-й лицьовий ряд. Перезнімаю останню пров'язану петлю, завожу робочу нитку і утворюю подвійну петлю розворота. І далі за візерунком пров'язую до маркера початку ряду. У нас це ще зараз йдуть виворотні петлі. Перезнімаємо маркер і переходимо на наступний ряд і в'яжемо тепер за візерунком 12 лицьових петель нам потрібно пров'язати. Це квадратик у нас стільки петель складається. Так, ось в мене подвійна петля, її за обидві стінку пров'язую. Так, я пров'язала 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Так, щось в мене більше виходить. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Так, повертаю 2 петлі. Так, 12 петель пров'язала. І далі до маркера я починаю новий квадратик із виворотних петель. Ви, у кого менше розміри, теж рахуйте, щоб у вас було 12 лицьових петель пров'язано, а далі переходите на виворотні петлі. І я до маркера наступного вже в'яжу другий квадратик виворотними петлями. Дійшла до маркера, знімаю його і розгортаюсь на 6-й виворотний ряд. Перезнімаю останню пров'язану петлю, завожу робочу ниточку, ось таким чином утворюючи подвійну петлю розвороту, і далі дивимося за візерунком. Так, тут ідуть у нас лицьові петлі, в'яжемо лицьовими. Тепер доходимо
ось до виворотних, в'яжемо виворотними, тобто у всіх виворотних рядах ми всі петлі в'яжемо за візерунком, як вони розташовані. Дійшла до маркеру початку ряду, перезнімаю, і тепер починаємо відраховувати 12 петель квадратика. Ось лицьові в виворотному ряді в нас петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Там, де буде потраплятись подвійна петля, її пров'язувати за обидві стінки. Ось в мене подвійно, я її пров'язую. І так, я пров'язала 12 петель, тобто один квадратик у мене закінчився. Я пров'язала їх лицьовими, тобто, значить, наступним я буду в'язати виворотними до маркеру. Так, дов'язала до маркера, маркер знімаю і розгортаюсь на 7-й лицьовий ряд. Тобто ви зрозуміли принцип, да? Ми самі відраховуємо кількість петель нашого візерунку, наших квадратиків, а вкорочені ряди в'яжемо там, розгортаємось там, де розставлені маркери. І так, утворюємо подвійну петлю і починаємо в'язати 7-й лицьовий ряд. Тут за візерунком, от де у нас ідуть лицьові петлі, в'яжемо лицьовими. Тут змінюється квадратик, в'яжемо виворотними. Хто в'яже інші розміри, у вас зі мною візерунок може не співпадати, ви відраховуєте свої 12 лицьових, потім 12 виворотних петель. Так, маркер початку ряду я перемістила і починаю далі новий квадратик лицьовими, рахую петлі. Так, у мене 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І далі ось вже виворотні йдуть петлі. Рахую, щоб було не більше 12 до наступного маркеру. 1, 2, 3, 4, 5. Тут в мене подвійна петля, її тепер за візерунком треба виворотною пров'язати. Я завожу спицю під обидві стіночки зі зворотнього боку і пров'язую виворотною. Так, скільки в мене тут виворотних? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У мене якраз тут помістився рапорт до цього маркеру в менших рядах. В менших розмірах буде трошки по-іншому. Ви там просто дов'язуєте до маркеру. І розгортаємось на 8-й лицьовий, виворотний ряд, вибачте. Так, тут у нас були виворотні, перезнімаю останню петлю, завожу вперед ось так робочу нитку, утворюю подвійну петлю розвороту. І далі виворотний 8-й ряд за візерунком, там, де лицьові петлі, пров'язую лицьовими. Коли доходимо до зміни квадратика до виворотних петель, пров'язуємо виворотними петлями. Так, дійшли до маркера початку ряду. І тут, щоб не збитися, рахуємо кількість петель. Спочатку 12 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі в нас іде квадратик із виворотних петель. Рахуємо, щоб було не більше, ніж 12 виворотних. 1, 2,
3. Якщо менше, то нормально. 4, 5. Далі подвійна в мене. Виворотною треба, зі зворотнього боку ввожу. І виворотною пров'язую. 6. Так, 2, 4, 6, да, 7. 8, 9, 10, 11, 12. В моєму випадку я дійшла до маркера. Прибираю. Ви, якщо раніше дійшли до маркера, то раніше розгортаєтесь. Так, розгортаємось. Це в нас 9-й лицьовий ряд. Так само перезнімаємо останню пров'язану, утворюємо подвійну петлю розвороту і в'яжемо за візерунком. Тут все просто в нас. Лицьові петлі лицьовими. А виворотні петлі виворотними. Там, де змінюється квадратик. Ось пішли в мене виворотні петлі. Нагадую, це ми в 9-му лицьовому ряді знаходимось. Дійшли до маркера, початку ряду перезнімаємо його. Так, в'яжемо 12 лицьових петель першого квадрата. Далі наступний квадрат, 12 лицьових петель. Так, тут подвійна у мене, якраз вона 12-та петля виворотна. У вас може бути, вона може в іншому місці стояти. Так, і далі у мене йде знову зміна візерунка. Тобто я 12 виворотних пров'язала, значить мені потрібно на лицьовий переходити. Ви в себе теж просто рахуєте за візеруночком. Так, я переходжу на лицьові. І дов'язую до маркера найближчого. Дов'язала, знімаю, розгортаюсь на 10-й лицьовий ряд. Ой, виворотний, вибачте. На 10-й виворотний ряд перезнімаю останню пров'язану петлю, утворюю подвійну петлю розвороту і в'яжу за візерунком виворотні ряди. Тут все просто, за візерунком. Далі в'язала виворотними, тепер лицьові за візерунком. Далі знову йдуть виворотні. Дов'язую до маркеру початку ряда. Єсть. І переходжу на іншу сторону, теж в'яжу за візерунком. Спочатку перший квадратик з 12 петель. Далі пішов другий квадрат з 12 петель. Так, тут в мене подвійна, виворотною її пров'язую. І далі змінюємо візерунок,
тому що в нас пішов третій квадрат. Переходжу на лицьові петлі. Знімаю маркер і розгортаюсь на 11 лицьовий ряд. Так само перезнімаю останню пров'язану петлю. І далі в'яжемо за візерунком до маркера початку ряду. Там, де в нас виворотні, в'яжемо виворотними, де лицьові, в'яжемо лицьовими. Так, дов'язуємо до маркера початку ряду. Дійшли, переходимо на другий бік і теж в'яжемо за візерунком, поки не дійдемо до найближчого маркеру. Все продовжуємо самостійно. Ось я дійшла до подвійної петлі, підхоплюю під обидві стінки, її пров'язую. Тепер дов'язую до маркеру за візерунком. В моєму випадку я в'яжу лицьовими петлями. У вас може бути по-іншому. Ви просто рахуєте, що кожні 12 петель у вас змінюється квадратик. Я дійшла, знімаю маркер, розгортаюсь на 12-й виворотний ряд. Перезнімаю останню пров'язану петлю на праву спицю. Так, розслоїлась трішки нитка. Так, зараз. Так, заводимо робочу нитку за роботу, утворили подвійну петлю. І далі в'яжемо за візерунком. Виворотні петлі виворотними, лицьові лицьовими, спочатку до маркера початка ряда. Так, дійшли, переходимо на інший бік, теж в'яжемо за візерунком, змінюючи кожні 12 петель наші квадратики, поки не дійдемо до наступного маркеру. Все, просуваємось. Так, я дійшла ось до подвійної петлі. В моєму випадку мені потрібно її лицьовою пров'язати, бо я на лицьовому квадратику знаходжусь. І просуваюсь до маркера. Дов'язала, знімаю маркер, розгортаюсь на 13-й лицьовий ряд. Переношу останню пров'язану петлю, завожу робочу ниточку, утворюю подвійну петлю розвороту і дов'язуємо самостійно спочатку до маркера початку ряду за візерунком. В моєму випадку починається квадратик з виворотних петель. І далі змінюємо петлі згідно візерунку. Просуваємось. Дійшли до середини, перезнімаємо маркер. І далі теж в'яжемо за візерунком до тих пір, поки не дійдемо до маркеру. Він в нас вже останній. По одному маркері на кожній половині залишилось. І так, ми з вами в 13-му ряді в'яжемо, змінюючи квадратики кожні 12 петель до останнього маркера. Так, це в мене подвійна петля, ще за візерунком вона в мене лицьова. Далі я переходжу на новий квадратик, який в'яжеться виворотними петлями. Дійшла до останнього маркера, знімаю його, розгортаюсь на 14-й виворотний ряд, перезнімаю останню петлю, утворюю подвійну петлю розвороту і починаю в'язати виворотний ряд за візерунком. Спочатку до маркеру початку ряду дов'язуємо. І тепер після маркеру початку ряду переходимо на другу половину цього виворотного 14-го ряду і дов'язуємо до останнього маркеру вже на цій половині, вчасно змінюючи наш візерунок наших квадратиків. Не забувайте відраховувати по 12 петель кожного. Все дов'язуємо до останнього маркера.
От дійшла до подвійної петлі, мені її треба за візерунком лицьовою пров'язати, і далі я змінюю візерунок і дов'язую до маркера. Так, дійшла до останнього маркера, знімаю його. Ми з вами пров'язали 14 вкорочених рядів, розгортаємось на 15-й ряд. Ми всі маркери пров'язали, і нам тепер необхідно пров'язати ще 2 вкорочених ряда до ось цього центрального маркеру біля пройм. Але за візерунком нам потрібно змінити ниточку. Дивіться, ось тут, де ми починали з вами в'язання саме по центру, ми з вами пров'язали вже повний рапорт, точніше повний квадратик, який складається із 14 рядів. Зараз нам потрібно той, хто в'яже 2 кольорами, потрібно змінити ниточку, і 2 ряди в нас будуть йти контрастною ниточкою. Тож я розгорнулась на 15-й ряд, доєднюю контрастну ниточку основного кольору. Спочатку ми розгорнемось, утворимо подвійну петлю розвороту, як завжди ми це робили ось таким чином. І тепер доєднюємо контрастну нитку, і цей весь ряд пров'язуємо просто лицьовими петлями. Спочатку до маркера початку ряду в'яжемо весь ряд повністю лицьовими петлями. І там, де лицьові, і там, де ось виворотні, пров'язуємо повністю весь лицьовими петлями. Дов'язуємо до маркера початку ряду. І перейшли на другу половину, і теж пров'язуємо лицьовими петлями повністю аж до ось цього маркеру. Всі петлі лицьовими, самостійно в'яжемо. Ось я дійшла до подвійної петлі, теж її пров'язую лицьовою петлею за обидві стінки. І далі дов'язую до маркера. Ось таким чином, просто лицьовими петлями. Маркер не знімаємо поки. І розгортаємось на останній, 16-й, виворотний вкорочений ряд. Так само утворюємо подвійну петлю розвороту. І цей ряд теж в'яжемо лицьовими петлями. Весь повністю, незалежно від того, на якому квадратику ми знаходимося. Просто лицьовими петлями до самого кінця ряду. Оминаємо маркер початку ряду і продовжуємо в'язати аж ось до цього маркеру. Все, по колу повністю весь 16-й виворітний ряд в'яжемо самостійно. Так, ось я дов'язую, і ось в мене подвійна петля, там, де ми з вами розгорнулись, коли ще в'язали іншим кольором, то зараз, то її потрібно пров'язати разом, як подвійну петлю, лицьовою петлею, підтягнути і дов'язуємо вже до маркера ось цього. Дов'язали останній 16-й ряд, розгортаємось вже не на 17-й лицьовий, а на перший круговий ряд. Тобто з цього ряду ми з вами переходимо на кругове в'язання. У цю першу петлю ми так і робимо ось таким чином подвійною петлею. І тепер необхідно оцю основну ниточку, не основну, а рожеву, яка у мене друга, її потрібно обрізати. Потім ми її сховаємо там, а перенести от на початок в'язання. І тепер у нас початок в'язання буде починатися саме з цього місця. Тепер
ми починаємо знов в'язати наші квадрати, але нам потрібно поміняти їх місцями. Тобто, тут, де були виворотні петлі, ми будемо в'язати лицьовими, тут, де були лицьові, ми будемо в'язати виворотні. І так, дивимось на наш візерунок. Тут лицьові, тут виворотні, тут лицьові. Значить, ми починаємо в'язати з виворотних петель в моєму випадку. Ви дивіться, як у вас розташовані петельки. І так, ось ця петля подвійна – це перша, ось це друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10, 11 і 12. Один квадрат пров'язали і далі переходимо на інший квадрат. Тут він в нас був виворотними, а ми будемо в'язати зараз лицьовими. Теж 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, 12. Далі на наступний квадрат переходимо. Теж 12 тепер виворотних. Є. І тепер 12 лицьових до маркеру от сюди. Так, цей маркер вже прибираємо, він нам не потрібен. І ми просто продовжуємо в'язати цей ряд далі по колу, змінюючи квадратики. І так, тут були лицьові, тепер виворотні, і так далі. І тепер дов'язуємо до кінця ряду. Ось сюди, до цього маркера. І так, я дов'язала до кінця цей перший круговий ряд, одночасно пров'язала подвійну петлю, і тепер вже ми нікуди не розгортаємось, а будемо переходити на другий круговий ряд. Можна ось цей маркер замінити ось таким основним, який буде символізувати початок і кінець нового ряду. І далі в'яжемо за візерунком тепер, вже нічого не змінюючи, ще 13 рядів. Тобто один ряд ми пров'язали, і ще 13 рядів, тобто всього 14 рядів кожного квадратика. І так, тут в мене йде виворотні петлі. Тут спочатку вони будуть трішки розтягнуті, бо ми відрізали ниточку. Нічого, ми їх підтягнемо, потім все закріпимо. І так, перший в мене ряд, точніше квадрат іде виворотний, потім лицьовий, знову виворотний, лицьовий і так далі. По 12 петель кожний квадрат. І отут на стику, дивіться, ось я починаю з виворотного квадрату і закінчую лицьовим квадратиком. Все як потрібно за візерунком. Так, тут вже пішли лицьові петлі. Все, далі в'яжемо самостійно по колу необхідну довжину свого рукава. На цьому етапі можна коригувати довжину рукава, хоча ми ще з вами зустрінемось, коли будемо ось таку смужечку пров'язувати між квадратиками. Але загально скажу, що на цьому етапі можна коригувати довжину рукава. Можна його зв'язати як футболка вкороченим, можна зв'язати 3/4, якщо не хочете дуже теплий светр, а можна зв'язати повноцінний довгий рукав. І скільки рядів, який рукав буду в'язати я вам розкажу і покажу трішечки пізніше. І так, на цьому етапі ми з вами пров'язуємо 14 рядів ось цих нових повноцінних вже квадратиків.
всього 14 рядів, починаю від першого кругового ряду. І далі з вами зустрінемось, коли будемо в'язати ось цю сіру смужечку. Продовжуємо самостійно. І так, я пров'язала 14 рядів нашого основного візерунка. Бачите, ось тут от змінювались у нас наші квадратики. Ось цей перший етап – це якраз таки наш окат, який ми з вами надв'язували завдяки вкороченим рядам, і завдяки якому буде анатомічно сідати і виглядати наш рукав. І тепер для тих, хто в'яже двома кольорами, настав час змінювати ниточку і пров'язати 2 ряди ось такою смужкою, як ми з вами на початку в'язали. Якщо ми на початку з вами пров'язували лицевий ряд лицевими петлями і виворітний ряд теж лицевими петлями, то в нас ось така виворітна смужка утворилась. Так як зараз ми з вами в'яжемо не зворотніми рядами, а по колу, тому будемо з вами перший ряд в'язати лицевими петлями повністю весь, а другий ряд в'язати повністю весь виворітними петлями. Нічого тут складного немає. Доєднюємо контрастну ниточку і починаємо цей ряд пров'язувати повністю лицевими петлями від початку до кінця. І так, в'яжемо і зустрічаємось наприкінці. Так, перший ряд лицевими петлями пров'язали, перезнімаємо маркер, так, це хвостик, де ми доєднювали ниточку. І тепер нам необхідно зробити перехрест наших ниточок, щоб не обрізати основну, на яку ми вже з наступного ряду будемо переходити. І так, ми робимо ось так перехрест. І далі цією ж контрастною ниточкою пров'язуємо другий ряд весь повністю виворітними петлями. Так, зараз це петельку треба підтягнути, зафіксувати. Все в'яжемо виворітними петлями весь цей другий ряд до самого кінця. Все, наші 2 ряди декоративної такої доріжки вже пров'язано. І тепер переходимо на в'язання вже наших основних квадратиків. І ось тепер з початку ряду нас знову змінюємо місцями розташування лицевих і виворітних петель в квадратах. Тобто, якщо в нас попередній був виворітними, то зараз ми будемо його починати в'язати лицевими петлями. Знову ж таки робимо перехрест ниточок і продовжуємо вже в'язати основною ниточкою, якою ми в'яжемо рукави. І тепер цей квадрат іде лицевими петлями. 12 петель пров'язуємо лицевими. І наступний квадрат, який був лицевими, тепер пров'язуємо виворітними петлями. Теж 12 петель. І таким чином чередуємо до кінця ряду. І далі в'яжемо ще 13 рядів, тобто 14 рядів основних квадратиків, точніше основною пряжею, і 2 ряди ось такою декоративною доріжкою. Дов'язуємо до кінця ряду і далі продовжуємо в'язати самостійно на необхідну довжину рукава. Скільки буду я пров'язувати, я вам розповів трішечки пізніше. І так, чередуємо 14 рядів основного візерунку і 2 ряди декоративної доріжки. Нитку, з якою ми в'яжемо декоративну доріжку, ви можете завдяки перехрестю петель підтягувати вгору до тих пір, поки не дов'яжете основний квадрат і потім переходити на неї. А я все ж таки вирішила її відрізати. Чому? Тому що в мене ниточка темна, а ця світла, і все ж таки видно, коли йде перехрест петелечок, з лицевого боку трішечки видно. Мені не сподобалось, і я вирішила її просто відрізати. Потім ці кінчики я
тут всередині цієї сірої доріжечки буду ховати, і їх не буде видно. Все, в'яжемо далі до тих пір, поки не зв'яжемо необхідну довжину рукава. В'яжемо по колу, без скорочень петель. В цій моделі задуман широкий рукав, тому петлі ми не скорочуємо. І так, дівчата, я дов'язала необхідну для мене довжину. В мене це разом із оцим першим квадратом, який ми надв'язували окат, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ось таких повних квадратиків довжину. Ви дивитесь на свою довжину, яку ви собі запланували, і відповідно стільки в'яжете. Закінчила я ось теж такою сірою смужкою. І тепер я буду в'язати резиночку. Для цього мені необхідно перейти на спиці меншого розміру. Я буду переходити на спиці номер 4,5. Ось вони. І от в цьому в першому ряді знову переходжу на рожеву ниточку і буду скорочувати кількість петель для манжету. І так, приблизно кількість петель повинна бути 52-48, залежно від розміру. На самий великий розмір можна залишити 52 петлі, на середній розмір 50 і на маленький розмір 48 петель. Тобто необхідно рівномірно скоротити кількість петель, щоб прийти до зазначеної кількості. І так, я беру в роботу рожеву ниточку і буду починати скорочувати петлі. Для розмірів ML і XS ритм скорочень приблизно має бути наступним. 3 петельки в'яжемо, цей ряд, зазначу, в'яжемо тільки лицьовими петлями, і 3 петельки в'яжемо одинарні, потім 4-ту і 5-ту пров'язуємо разом. Знову 3 одинарні, 4-ту і 5-ту пров'язую разом. Приблизно наступний ритм, і тоді можна вийти на 48-50 петель. Для великого розміру тут майже кожні 2 петлі потрібно скорочувати разом, тільки от десь розподілити, десь 4 петельки пров'язати окремо, не скорочуючи. Ну, наприклад, я пров'яжу зараз одну петлю, просто без скорочення. Далі буду в'язати по 2 петлі разом лицьовими петлями. Зразу переходжу вже на спиці меншого розміру. І потім десь посередині однієї сторони залишу ще одну петельку, посередині всіх петель залишу, просто пров'яжу одну петельку і десь тут наприкінці пров'яжу одну петельку. Тобто, коли ми скорочуємо, рахуємо петлі, щоб вийти на необхідну кількість, на 52 петлі приблизно, плюс-мінус. Все, пров'язуємо і скорочуємо цей ряд самостійно. Все, я скоротила необхідну кількість петель. Перейшла на спиці меншого розміру, надягаємо маркер початку ряду і починаємо просто в'язати резиночку 1 на 1. Лицьова, виворітна петля, знов лицьова, виворітна. І так чергуємо до кінця ряду, а потім повторюємо цей ряд ту кількість разів, який манжет ви хочете мати завздовжки. Коли я пров'яжу свою резинку, я потім вам скажу, скільки рядів я пров'язала. Все, продовжуємо в'язати манжет резинкою 1 на 1. Так, я пров'язала 25 рядів резиночкою 1 на 1 і починаю закриття петель еластичним способом через накид. І так, першу петлю ми пров'язуємо лицьовою, далі в нас іде виворотна петля, і перед виворотною петлею ми робимо накид від себе, ось таким чином, і пров'язуємо виворотну петлю. Далі
перекидаємо накид через пров'язану петлю і попередню петелечку підтягуємо. Далі в нас іде лицьова петля, тому ми накид робимо на себе, пров'язуємо лицьову петлю, перекидаємо спочатку накид через пров'язану петлю, а потім перекидаємо попередню петельку, підтягнули. І так продовжуємо. Далі іде у нас накид від себе, виворотна петля, і перекинули і накид, і попередню петлю. Перед лицьовою накид на себе, лицьова, перекинули накид, перекинули попередню петлю і підтягуємо. Тут головне не затягувати сильно і не дуже вільно, щоб було. Все, так далі продовжуємо до кінця ряда. Накид від себе, виворотна, перекинули накид і попередню петельку. Накид на себе, лицьова, перекинули і ще раз перекинули. Все, продовжуємо, поки не закриємо всі петлі. Так, дов'язали, закрили до кінця, обрізаємо робочу нитку, трішки витягуємо останню петельку і закріплюємо ось таким чином. І тепер вдягаємо оцей хвостик в голку з широким вушком і з'єднуємо ці два края, вводимо в саму першу петелечку під обидві стіночки, протягуємо і ось тут в останню полупетлю. Ось таким чином. І зі зворотнього боку просто закріплюємо ниточку і ховаємо цей кінчик. І тепер тут в косички протягуємо голочку і ховаємо кінчик. Все, ми з вами закрили. І ось такий красивий об'ємний рукав із таким подовженим манжетом у нас вийшов. Але я ще хочу вам показати другий варіант рукава. Можливо, комусь сподобається. І ви захочете без манжету зв'язати. Оце перший варіант, він з манжетом. А другий варіант, це так, як ми з вами і в'язали, тільки манжет ми не в'яжемо, а оброблюємо край шнуром айкорд, так, як ми з вами обробляли горловину або низ виробу. Ось таким чином виглядає другий рукав. Він буде вільний і без завуження. Він буде вільний, широкий і ось таким чином оброблений шнуром айкорд. Можливо, комусь такий варіант теж сподобається. Так що вибирайте на вибір або з манжетом, або ось такий вільний рукав. Все, залишилось провести ВТО, сховати кінчики, і виріб вже готовий для того, щоб його носити. Кому сподобався цей майстер-клас, поставте мені вподобайку. Хто не підписаний на мій канал, запрошую підписатися і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати вихід нових майстер-класів, відеообзорів або цікавих анонсів. А на сьогодні в мене все. Всім пока, до нових зустрічей!